відіскоп. Третім героєм гонки, я б сказав, став Дженсен Баттон. Саме за останнє коло, коли він вискочив на четверте місце, хоча здавалося, це буде ще один провальний вікенд команди Макларен. Але Дженсен Баттон став четвертим, завоював хороші очки для команди і перед наступною гонкою надихнув її на те, щоб працювати більш плідно для здобуття хорошого результату. Другим героєм гонки я б назвав, безумовно, Ніко Росберга. В таких умовах, в яких він фінішував і зміг зберегти другу позицію і закріпити лідерство в чемпіонаті, це заслуговує на похвалу. Це ще один приклад Льюісу Хеймлтону, як треба працювати із командою, з інженерами, як треба розуміти гоночний болід, щоб дотягти навіть там, де здавалося це неможливо. Героєм гонки, безумовно, номер один є Дані Рікардо, його перша перемога, причому у дуже яскравому стилі. Що мені сподобалося, Дані Рікардо на трасі випередив Себастьяна Феттеля. Радіообмін, який був після другого підстопу, Феттель сказав, що я можу бути швидшим за Дані, давайте щось робити. Йому відповіли, друже, ми там, де ми є, тож працюємо над нашою гонкою. В команді Red Bull не будуть ділити на першого і другого пілота. Це щодо тих скептиків, які говорили, що команда працює тільки на Себастьяна Феттеля. Марк Вебер їздив так, як їздить Марк Вебер. Дані Рікардо прийшов і показує, як можна їздити разом із Себастьяном Феттелем. Це, можливо, трішки затьмарює попередні успіхи Себастьяна Феттеля, але зовсім трішки. Чотири титули випадково не виграють. Проте факт залишається фактом. Молодий пілот Дані Рікардо стає другим продуктом молодіжної програми Red Bull Racing, який стає переможцем гран-прі Формули 1. Відіскоп. Спортивне відео.